Продовжуємо ефір разом з начальником Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Прокудіним. Пане Олександре, добрий вечір вам. Добрий вечір, суддя. Вчора дуже сильно росіяни обстрілювали Херсон, Херсонщину. Про це Херсонська ОВА повідомляла. Сьогодні теж читаю у вашому телеграм-каналі про те, що б'ють по Херсону. Зараз яка ситуація? Чи тихо і в місті, і в області? Не тихо. Обстрілюють постійно, не припиняють. Зокрема, і Херсон. Сьогодні ранковий удар прийшовся на одну з бібліотек. Там отримав травми чоловік, у нього легкі ушкодження, медики надали йому необхідну допомогу. По обіді окупанти вдарили по жилтових кварталах селища Кіндійка, постраждала жінка, 63 роки, зараз вона знаходиться у лікарні у стані середньої тяжкості. Також під вогнем був Бориславський район, російська армія скинула на саме місто, на житлові квартали, 4 керованих авіабомби, ще 2 випустили по Зміївці. І от в 5-й вечора ворог знову вкрив вогнем Херсон. Попереднє поранення отримали 3 жінок. Ну і напередодні росіяни вдарили по храму, де саме служба відбувалася. І оці ми бачили кадри, як люди один одного накривають тілами, просто щоб врятуватися. Зрозуміло, що росіян немає нічого святого, хоча вони там себе народом-богоносцем проголошують. Але, на вашу думку, чи не варто запровадити якісь обмеження на масові зібрання, зокрема і в церквах, враховуючи те, що для росіян це теж ціль? Так, вчора окупанти вдарили по селищу Кіндійка і на територію поблизу церкви. Поранення отримали 3 літніх жінок. У них легкі травми, вони самостійно звернулися за медичною допомогою. І тож ми постійно звертаємося до мешканців Херсонщини, дбайте про свою безпеку, будьте розважливими. Особливо це стосується жителів населених пунктів, розташованих вздовж Дніпра та тих, де посилились обстріли. І ми постійно попереджаємо громадян про небезпеку. Також проводили роботу із очільниками релігійних громад, рекомендували проводити богослужіння онлайн. На сьогодні настоятель церкви прийняв рішення обмежити доступ до храму, і церква зачинена, допоки безпекова ситуація в місті не покращиться. А по інших громадах? Ну, можливо, я не знаю, чи в таких випадках можна застосовувати якийсь адмінресурс, коли йдеться про життя і здоров'я. Але, ну, можливо, якось інтенсифікувати роботу з лідерами релігійних громад для того, щоб не було зібрань в церквах. Ми з усіма церквами проводимо роботу, з усіма працюємо. Це не тільки громади Херсону стосуються, а всієї прибережної території, яка обстрілюється, щоб скупчення людей не було. Вчора під час обстрілу Кіндійки 11-річна дитина серйозно постраждала і була в лікарні в комі. Що можете повідомити про неї, про її долю, про стан здоров'я? Дійсно, у дитини вибухова та черепно-мозгова травма, забій головного мозку, відкритий перелом лівої плечової кістки, множинні осколкові поранення грудної кліти та шиї. Дівчинка в комі. Від учора за життя маленької борються кращі обласні фахівці. Одночасно працювали і дитячі, і дорослі спеціалісти. Ми не спали вчора до півночі. Операція тривала близько 6 годин. Зараз дівчинка в глибокій комі, без свідомості. Функція серця підтримується медикаментозно. Перебуває в реанімаційному відділенні на апараті штучної вентиляції легенів. І враховуючи вкрай важкий стан дівчинки та політравму, важко прогнозувати, коли її стан стабілізується. Постійно з лікарями на зв'язку говорять, що необхідно десь 5 днів, щоб дати подальші прогнози. А селище Кіндійка знаходиться в зоні обов'язкової евакуації чи ні? Так, це прибережна зона міста Херсона. Скільки людей там залишаються? І чи всі уже можливі заходи були вжиті для того, аби звідти виїхали принаймні діти? Ну, дивіться, наполегливо радимо родинам виїхати і створюємо для цього всі умови. Евакуація безоплатна, у більш безпечних місцях підготовлено житло. З 15 вересня дати початку обов'язкової евакуації, та не просмусово, вдалося перевезти 341 дитину з їхніми сім'ями.
в безпечні місця. Зараз досі в небезпечних таких громадах залишаються ще приблизно 1200 дітей на території 17 населених пунктів. Тобто ми продовжуємо спілкуватися з цими сім'ями і переконувати їх виїхати до більш безпечних регіонів. Після таких жахливих атак, зокрема, так тяжко дитина поранена, чи бачите ви, щоб збільшилась кількість охочих виїхати? Чи там уже у людей такий фаталізм, знаєте, що буде, то буде? Дивіться, і так. Звичайно, є надія, що збільшиться така кількість людей, що ми їх вивеземо. І зараз повністю комісії в кожній громаді працюють над цим, до яких входять і поліцейські, і працівники ДСНС, і в справах дітей, і працівники місцевої влади. Тобто комісійно просто просимо людей виїжджати з цих територій. Ну і наостанок, ви напередодні повідомляли про те, що вдалося повернути з тимчасово окупованої території до підконтрольної українському урядові землі дітей. Скількох вдалося повернути? Як це вдалося зробити, якщо можете якісь деталі нам озвучити? Днями на підконтрольну Україні територію вдалося повернути 9 дітей. Це 5 дівчаток і 4 хлопців. Вік дітей від 5 до 14 років. Цей процес дуже складний і тривалий. До нього залучено ряд структур. Цього разу працювала організація Save Ukraine за підтримки Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і Міністерства реінтеграції. Загалом за 2 тижні ми повернули 26 дітей на підконтрольну територію і на Херсонщину. З початку року майже 130 дітей. Зрозуміло. Дякую дуже, що приєдналися. Попри те, що безпекова ситуація в Херсоні дуже напружена. Це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.